У Вінницькій області функціонує близько 1000 звалищ полігону. Для вирішення екологічної проблеми варто правильно утилізовувати тверді побутові відходи та перероблювати вторсировину. Цього вінничан навчає швейцарський досвід. Як і Іллінецька міська ОТГ із відходів робить екоплитку. Дивіться у сюжеті. Тротуарну екоплитку тепер виготовляють на Вінниччині завдяки переробці вторсировини. Її основу складають два компоненти – 70% пісок, ще 30% – синтетичні полімери. А роблять таку плитку на базі сміттєсортувального комплексу Іллінецької міської об'єднаної територіальної громади. В цеху з виробництва полімерно-піщаної плитки працює 5 робітників. Першу пробну екоплитку виготовляють вже 2 тижні. За цей час її створено близько 30 квадратів. Така плитка може слугувати 80 сезонів. Сміттєсортувальна станція сьогодні відсортовує продукти на різні фракції. На даний час ми забираємо поліетилен. Поліетилен ми потрібні йому, перемішуємо з піском в пропорції 70 на 30. І якщо потрібно додати колір, додаємо фарбу і отримуємо вже тоді готову продукцію. Орієнтовно вона буде конкурувати в собівартості з ціною на бетонну плитку. Ми бачимо такий синергетичний ефект, який можна мультиплікувати в межах нашої області для того, щоб наші міста, перше, вони ставали більш відповідальними по відношенню до сміття, друге, щоб вони покращували свою міську інфраструктуру за допомогою тих виробів, які створені фактично з того, що ми постійно закопували в землю. Третє, це гарний приклад для наших дітей, тому що їм жити на цій землі і їм використовувати те, що ми їм залишимо. З 15 березня минулого року між швейцарсько-угорським проектом «Підтримка децентралізації в Україні ДЕСПРО» та Вінницькою обласною радою було підписано меморандум, завдяки якому проводиться робота по розробці проекту регіонального плану управління відходами. Наразі у Вінницькій області функціонує 741 звалище полігону. Їх планують зменшити до 37. Відтак, регіональний план передбачає поділ території області на кластери, кожен з яких матиме свою систему управління відходами і свій полігон. Межі кластеру та місце полігону всі сусідні громади визначатимуть спільно. Їх планують створити 6. Утворення центрів збирання там відходів для ремонту з метою подальшого використання 9 центрів. Збільшення обсягів побутових відходів, що спрямовуються на повторне використання відходів 10%. Зменшення обсягів захоронення побутових відходів до 30%. В минулому році було підписано меморандум про співпрацю у сфері поводження з відходами між Іллінецькою, Дашківською ОТГ та Уратівською селищною радою. Загалом в Іллінецькій міській ОТГ готові забирати сміття на переробку ще з 6 районів області. У перспективі планується переробляти й твердий пластик, пляшки відмиючих та косметичних засобів, прального порошку, каністри тощо. Алла Швидюк, Олександр Малий, телеканал «Вінниччина».